амбулаторне таке відділення? Коли і що, де? Вже МОП закінчується насправді. Це де? На другому поверсі нашої поліклініки. Угу. Закінчується ремонт, завезено вже часткове обладнання. Угу. Ну, основні дороговартісні тренажери завезено. Ми, як громада, теж докупимо частину обладнання. І це буде перший такий, ну, скажімо, міні-відділення реабілітації, де зможуть і військові, і люди після, скажімо, інсультів проходити реабілітацію. Це спільний проєкт Міністерства охорони здоров'я та Київської школи економіки. І ми от стали першими. На сьогодні в Україні планується розгорнути цілу мережу таких маленьких відділень. Нам приємно, що нас обрали стати першими в цьому. І невдовзі вже буде відкриття. Міністр пообіцяв, що особисто приїде на відкриття. Тому сказати, що ми робити. Тому, але разом з тим, що хочу окремо наголосити, що Київська школа економіки, це благодійний фонд, організація, вони здійснили ремонт 4 укриттів. Тобто це і Успіх, і Шовота, Косяківка і Веселий Кут. Так, Лариса Петрівна? Правильно? Освітує Веселий. Да. От, здійснили ремонт укриттів наші. І зараз ми там вирішуємо по облаштуванню укриття для ліцею родини. Зараз там будемо перемовити. Тому Київська школа економіки дуже багато допомогла нашій громаді протягом цього року, і відповідно за це шикарно. Ну, зараз вже на рівні області є бачення, що запровадження, скажімо, відділу з працівниками, спеціаліст по роботі з ветеранами. Тобто вже на рівні області цим питанням переймаються. Ми чекаємо невдовзі якихось інструкцій, як це має бути. Певні бачення щодо і місця так званого там ветеранського хабу вже теж маємо, але поки, ну, поки не хочу розголошувати теж. Зараз ми загальну концепцію вибудуємо, як це має бути. Основна проблема не стільки фінансування там ремонтів приміщень, а основна проблема у нас сьогодні заключається в відсутності кадрів. Як по фізичній реабілітації, так і по психологічній. У нас є ряд людей, які проходили відповідні курси, як інше. І навіть зараз ведемо перемовини вже з ветеранами, які повернулися із фронту. І поки що ускладнюється все тим, що ми зараз поки що не маємо на рівні держави загальної якоїсь єдиної концепції, як це має бути. В моєму баченні ми можемо створити ветеранський простір, ветеранський хаб, де буде можливість займатися спортом, де буде можливість там перегляду фільму, де буде можливість створення певних класів для проведення курсів, тому що проблема не тільки в реабілітації, а й в подальшому працевлаштуванні. Ми хочемо залучати спеціалістів, які можуть допомогти ветеранам освоїти нові якісь професії, сучасні, да, там, галузі IT, туризму, менеджменту, таке інше. Які можливості? Є таке приміщення, вже ми бачимо. Ну, в принципі, будівниця, ми бачимо цим єдиним простором, як ставимо зараз, це приміщення колишнього комбінату, де навчали водіїв, швей, МНВК. Там велике приміщення, тобто ми можемо офіційно поділити разом спортивне, дозвілля і таке інше. Плюс там парк, там є можливість здійснювати якісь заходи на вулиці. Ну, такі от проєкти ми маємо. Саме основне – це знайти людей, які змогли повністю присвятити себе цій роботі. Ми хочемо, щоб це були не волонтери, а щоб це був ряд фахівців, які будуть на заробітній платі. І поки що ми не розуміємо, скільки їх має бути, ну, говорю те, що є, да, це реально. І зараз у цьому напрямку ми рухаємося, шукаємо область, вже і держава, ніби вимальовує загальну концепцію для цих громад. І як тільки вони нам спустять директиви, ми вже, в принципі, думали, звісно, на цей проєкт. Що таке бачення є, і хочеться його реалізувати. Лікарні та центру. Ну, те бачення, яке нам озвучують зараз, все-таки більше у лінії держави бачити цих працівників ветеранів, все-таки в структурі відділу соціального захисту. В мене трошки інше бачення, що це загалом має бути окремо структурний підрозділ. Ну, моє це бачення, що це має бути відділ по роботі з ветеранами. Що ветерану треба оформити пільгові субсидії, даний фахівець повинен розбиратися, який пакет документів, все, і мінімалізувати участь у бюрократичних процесах самого ветерана. Прийшов ветеран, хоче там оформити, умовно кажучи, субсидію. Вже людина, яка працює в цьому відділі, вона знає, який пакет документів необхідний,
він допомагає цих таких документів ветерану зібрати. Грубо кажучи, за ручку вже прийшов, здали документи, запустили далі. Якщо це проблема реабілітації, знову ж таки, фахівець, який там може працювати, він повинен володіти мінімальними навиками для того, щоб зрозуміти, чи у цьому ветеранському просторі зможе надати цю допомогу, чи треба залучення більше якихось досвідченіших, скажімо, да, фахівців. Якщо є такі фахівця, як знайти цих фахівців, домовитись, то прийом і таке. Знову ж таки, проведення курсів, перегляд фільмів. Ми хочемо з весни запровадити спільні акції, там, скажімо, по висадженню дітей школярів спільно з ветеранами, які вже повернули. Дуже багато, ну, насправді дуже багато викликів і питань, і, ну, якщо об'єктивно, ми сьогодні проходимо через одну з найбільших воєн в Європі з часів Другої світової війни. І досвіду по реабілітації такої кількості військовослужбовців, ну, немає зараз ніде в Європі, я можу сміливо про це сказати, тому що, ну, грубо кажучи, мільйонні армії, наша і рашистів, зіткнулись на полі бою, і, відповідно, людей, які були реабілітації, їх просто сотні тисяч. Тому як це все організувати? Повірте, ми дуже багато зараз вивчаємо. Я, Лариса Петрівна, і головні лікарі, і наші фахівці соціального захисту. Ми максимально намагаємось перейняти досвід інших, подивитися, взяти найкраще з усіх, там, і Хмельницький, і Львів. От, і вже з весни стартувати якийсь спільний проект. Якщо в когось із вас є бачення, ми відкриті до діалогу, готові послухати, доєднуйтесь. Ну, це спільне наше питання абсолютно всієї громади. І крім того, роботу по, скажімо, прийому наших ветеранів треба проводити і серед загальних мас населення. Тому що також велика робота і відповідальність. Саме головне, що більше за нас цього хочуть самі хлопці, які вже повернулися. І Віктор Поштаренко, який сьогодні був, дав свою згоду на те, що готовий брати участь у влаштуванні цього ветеранського простору, і ще інші хлопці. Вони краще розуміють, можливо, ніж ми, потреби хлопців. Знову ж таки, Павло Кон'єнко, мій заступник, дасть Бог. Ми плануємо, що через півроку Павло вже повернеться до виконання своїх обов'язків саме міського голови. Він от, ну, точно, як ніхто, вже знає, що таке реабілітація, які потреби. Ми молимося за Павла, тому що залишилось пережити декілька операцій. В принципі, йде на поправку наш Павло. Хенько відбувався, настрій гарний. Чекаємо. Ну, команда, з ким працювати в цьому напрямку, є. Хочеться, щоб просто якимось чином нас десь направили, сказали. Все нам вдасть. Головне, щоб якомога швидше закінчилася війна. Будемо переходити до роботи. Щодо кворуму наявного. Відсутні у нас Безпалько, Ганзич, Зубчевський, Кондратюк, Прищепенко, Рибалко, Рибченко. Ага, чи Володимир. Вона разом з тим кворум є, у нас присутні на 4-7 років. 16 депутатів є кворум. Також у нас присутні в залі Грищенко Віктор Миколайович, Бойко Олександр Васильович, Марченко Микола Миколайович, Поліщук Микола Олександрович, Стариков Сергій Володимирович, поліцейський офіцер громади, Помогорова Людмила Валерівна, начальник соцзахисту, Возна Людмила Васильна, начальник фінуправління, Тимоковський Анна Олександрівна, спеціаліст і житлового комунального господарства, Павленко Олена Сергійовна, начальник відділу бухгалтерського обліку, Троян Яна Сергійовна, директор Хрещанської лікарні, і Мацило Василь Степанович, заявник. Також у нас присутні засоби масової інформації Київський регіон. І кворум є, тому оголошую сесію відкриту. Прошу всіх стати, прошу. Перед початком розгляду і переходу до порядку денного хотів би запросити Ларису Петрівну сюди до нашої системи. Ми розпочнемо нашу сесію з приємного. Добрий день. На сьогодні два гостя.
А цих людей об'єднує те, що вони є працівниками відділу освіти, і обидва вони в міру своїх можливостей, по потужності, свого духу і так, як призвало їх життя, прислужилися людям в найскладніші часи, які зараз там є і які були на початку війни. Я хочу представити вам нашого водія Хладкевича Станіслава Вікторовича. Я, в свою чергу, можу додати, що водій шкільних автобусів нашого відділу освіти без зайвої ноти скромності ми можемо назвати їх героями, тому що я знаю, в яких операціях вони брали участь. Вони евакуювали людей з найгарячіших точок нашої Київщини. Вони пережили блокаду, тому що, якщо пам'ятаєте, під Горенкою 50 автобусів було окуповано, заблокованих. І от в числі цих 50 автобусів були і наші автобуси, були наші водії. Ми з ними, мабуть, до 5-ї ранку тримали зв'язок. От, і я можу сказати, що ці хлопці, ну, жодної секунди сумніву чи страху я в їхньому голосі не почув. І тому я пишаюсь нашими водіями. Зараз вже можу розказати, тоді, по суті, ризикуючи не тільки життям, а й втратити все, тому що не могли тоді оформити документи участі в зоні бойових дій. І хлопці фактично погодились добровільно виконувати фактично бойові завдання у зоні проведення бойових дій, не будучи при цьому солдатами, а простими звичайними водіями шкільних автобусів. Тому вони справжні герої, ми ними пишаємося. Давайте подарунок область. Маємо маленькі, великі люди. Він каже, йому тут кормувати, зараз питка і слухати це все, що ми кажемо про нього. Користуючись нагодою, да, хочу сказати, що подвиг наших хлопців визначаємо не тільки ми, місцеві жителі, а й Міністерство оборони. І саме відзнакою Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам нагороджується Гладкевич Станіслав Віталійович. Орден, медаль і, ну, звичайно, презент, да, презент з відзнакою Таращанської громади. От, ми вами пишаємось, дякуємо вам, даємо Бог сил, наснаги і хочеться побажати, щоб ваші ці професійні навики водія, вони більше не знадобились в умовах бойових дій. Щоб це закінчилося і щоб ви возили тільки діток, радувались їхніми посмішками, а ми радувались тому, що ви з нами. Дякую. Ще одна людина, за яку в мирному житті ми раділи всім його перемогам, досягненням. Потім, коли настала війна, ми вболівали за те, щоб був живий. Бачили, як він змінюється і зовнішнє, і внутрішнє. Почули про поранення і хвилювалися про те, щоб лікування пройшло благополучно. Куштаренко Віктор уже повернувся. Зараз він готується знову приступити до своїх прямих обов'язків – навчати дітей. Віктора, просимо. Коли в силу своїх посадових обов'язків був викликаний 23 лютого до військового комісаріату, ми отримали ряд завдань. І для виконання цих завдань нам потрібні були, знову ж таки, без офіційного будь-якого статусу, добровольці. І коли я побачив ввечері свого тренера Віктора Володимировича, я, ну, по-перше, здивувався. От. Потім найбільше ще я здивувався, коли вже через декілька днів на нашій точці розташування особового складу роти охорони я вже побачив його в амуніції, в формі. І ще більше я здивувався, коли в нас була відправка частини роти охорони, найбільша відправка безпосередньо в зону бойових дій, і в числі хлопців, яких ми проводжали, я бачу Віктора, який вчитель, спокійний завжди, з посмішкою. І вже потім я не дивувався, коли приїздив до місця проживання на фронті. Так, так. Віктор абсолютно спокійний, без жодного якогось емоційного потрясіння візуального,
спокійно розповідає, як приймали перший бій під Бахмутом, як трошки злякався, тому що десь прилетіло, абсолютно спокійно, зважено. Потім, переглядаючи відео, бачачи, що вони взагалі, я не знаю, творили, витворяли, можна сказати. Да? Але ви знаєте, що на рахунку підрозділу, в якому міг службу Віктор, не один збитий К-52. Правильно? Так. Героїчно, бігаючи, задихаючись, на відео було чудно, як важко це давалося. Було в день по два здавалося. Але разом з тим, звичайно, знову ж таки, вчитель і справжній наш герой. Я пишаюсь тим, що я знав Віктора до цього, і пишаюсь тим, що в числі моїх друзів є такий наш герой, як Віктор Володимир. Знову ж таки, користуючись нагодою, знову ж таки, не тільки ми бачимо ці подвиги. Київська обласна державна адміністрація висловлює подяку Поштаренку Віктору Володимировичу, вчителю фізичної культури Таращанського академічного ліцею «Успіх» за вірне служіння своїй професії, сумлінну працю, активну громадську позицію, мужність та героїзм, виявлені в боротьбі з російським агресором за свободу, незалежність і територіальну цілісність України та з нагоди Дня захисників і захисниць України. Вітаю! Скажу два слова. Да, я, значить, що хотів сказати, що перебуваючи там на сході, дуже приємно, хочу подякувати і Михайлу Юровичу, і Сальнику, і всім волонтерам, всій нашій громаді за ваші передачі, за вашу допомогу. Тому що коли ми всі разом із там Старащі, з Квири, з Полтави і так далі, і до нас всі їдуть і везуть, а хлопці сидять і кажуть, Боже, то ваша ж громада як громада, а у нас з першого дня хоч би хто пиріжка передав. То ви знаєте, нам настільки приємно було, що все-таки нас не забувається. Так що всім дякую. Да. Дякую вам. Дякую. Так, важко перемінутися на роботу. Так, перед переходом, початком розгляду порядку денного, запрошую Світлану Володимирівну для зачитання звернення. Попередня подія, яка відбулася в Сумзарі, довела черговий раз, що наші військові на фронті потребують нашої підтримки і допомоги. З перших вуст вчора повернулися сальники з Учевським із сходу. Теж можу підтвердити, що допомога для тих хлопців дуже важлива, тому що два слова, їх багато і у них багато зброї. Це те, чого ми сьогодні, на жаль, не можемо в такій кількості забезпечити. Тому виникла потреба звернутися до Президента України, Верховної Ради щодо підтримки Збройних сил України і недопущення вилучення коштів із бюджетів місцевих громад. Ми розуміємо, що децентралізація в свій час дала можливість громадам розвиватися, жити, щось будувати, щось відбудовувати. Ми зараз йдемо про вилучення податку на доходи фізичних осіб, хоча ми розуміємо, що громада більш адресно би допомогла запитам військових, що сьогодні нам потрібно будувати сховища і укриття в своїх громадах і на це використовувати кошти. І тому ми вимагаємо переглянути цей проєкт позбавлення місцевих громад законних надходжень. Тому закликаємо Верховну Раду України під час доопрацювання проєкту Закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу України внести до нього зміни. І хочемо, щоб у цих змінах було таке передбачення, таке заплановано. 70% коштів із податку на доходи фізосіб військових спрямувалися місцевими громадами на потреби військових за поданням військових частин. 30% коштів з цього податку спрямовувалися місцевими громадами на облаштування захисних споруд. 100% коштів дорожнього фонду, які слід передати до основного фонду держбюджету, спрямовувати на бюджетне кредитування військової промисловості. Слава Україні! Героям слава!
Прошу підтримати. Ми, відповідно, дане звернення направимо зазначеним адресатам, але в свою чергу хочу дещо прокоментувати ситуацію взагалі з ПДФО, тому що ця тематика зараз набуває обертів і, скажімо так, ця тематика менше стосується нашого міста, тому що у нас немає військових частин, ми фактично не отримуємо ПДФО, там незначна частина цих коштів. Це більше стосується великих міст, в яких розташовані військові частини, де ці суми більш значимі. В силу того, що податковий кодекс сьогодні фактично виключає можливість прямої підтримки органів місцевого самоврядування саме військових частин. До прикладу, ініційована губернатором була деяка акція по закупівлі військового обладнання саме територіальними громадами. Не буду називати, яке саме обладнання хотіли закупити. І з нашого Білоцерківського району першим перерахували гроші Сквирська громада. Однак ці гроші повернулися назад, тому що законний механізм станом на сьогодні прямого фінансування, ну, Людмила Васильовна може поправити, якщо десь, немає. Тобто фактично на сьогодні бюджетний кодекс виключає можливість наслідок органу місцевого самоврядування давати прямі пряму матеріальну підтримку військовим частинам. І саме в силу цього законотворець, наша Верховна Рада, ініціює вилучення цього ПДФО військових до центрального, ну, скажімо, до державного бюджету з тою метою, щоб якщо громади не можуть ці гроші використовувати, логічно, що ці кошти повинні ПДФО сплачених військових повинні адресуватися назад до військових. Це логічно і всі це розуміють, всі це підтримують. І саме тому законотворець і передбачає повернення ПДФО до державного бюджету, щоб ці кошти могли централізовано з Міністерства оборони використовувати на підтримку Збройних сил. Ну, правильно це чи ні, давати оцінку я не буду, тому поки що маємо таку ситуацію. Зараз це питання дуже гостро обговорюється і, ну, скажімо так, повпливати ми, як орган місцевого самоврядування маленької громади, скоріш за все, не зможемо, але знову ж таки звернення і нашу позицію, ми і регіоном свою позицію висловлювали, тому я думаю, що і область, і центральні органи влади її знають, а там вже яке рішення буде прийнято, ну, подивимося. Але разом з тим звернення це ми направимо адресатам. Знову ж таки, ще раз хочу наголосити, тому що і в Фейсбуці зараз дуже гостро, скажімо, ця тематика набуває політичного окрасу. Ми, як орган місцевого самоврядування, можу вас запевнити, да, і багато з вас, і депутатів, беруть участь у підтримці Збройних сил, і Твіттер зазначав, Трачанська громада, не дивлячись на те, що вона досить маленька, але разом з тим ми підтримуємо хлопців і автомобілями, і майном. Звичайно, що хлопців дуже багато мобілізованих, і конкретно кожному безпосередньо допомогти дуже важко, але разом з тим ми намагаємось, скажімо, задовільнити потреби всіх тих, хто до нас звертається. І разом з тим ми знаємо, що практично кожен із вас так само надає допомогу. Що стосується бюджету, якщо нам бюджетний кодекс дозволить, гроші для військових у нас завжди знайдуться, тому як тільки у нас буде можливість, ми і без ПДФО, якого ми фактично не отримуємо від військових, будемо готові допомогти. Але разом з тим, зараз ми виконуємо основні функції, які лежать на органах місцевого самоврядування, а це забезпечення комфортного і безпечного проживання членів нашої громади. Ми закуповуємо техніку, зараз, зокрема, і сьогодні буде стояти питання ще поповнення благоустрою, тому що будемо закуповувати трактор з прищепом. І коли там мене запитують, для чого ці GCB і інше, я навожу простий приклад, що не дай Боже, сталося б щось, якесь руйнування, у нас фактично не було б навіть техніки для того, щоб розвернути якісь завали. Це вже так, якщо грубо пояснювати. Станом на сьогодні, за допомогою наших GCB більшого меншого, ми дуже швидко оперативно впоралися із негодою. Тому все-таки, коли будуть закидати якісь популістичні заходи того, що треба не на часі купувати техніку, давайте все-таки розуміти, що наша з вами функція – забезпечити безпечне і комфортне проживання в нашій громаді, наших мешканців. Тому ми не зловживаємо плитки, ми не кладемо тротуарну там, де це не потрібно. І та плитка, яка біля ринку покладена, вона придбана за кошти ринку. Ми фактично просто надали послуги, тому що теж у Фейсбуці дуже вже почали бурно обговорювати. І ми більшу частину благоустрою, десь, якщо мова йде про якесь декоративне облаштування, це ми робимо позабюджетні кошти. Тому особливо ніхто грошей, скажімо так, на плитку тротуарну і таке інше не витрачає. Це я
вам за всією відповідальністю заявляю. Так, ще виникла необхідність надати додаткові роз'яснення щодо оформлення соціальних виплат, тому декілька хвилин Людмила Валеріївна розкаже. Дівчата, ви відповідаєте вам, пан депутат. Зараз актуальним питанням є надання субсидій. Хочу я не займу багато часу, буквально там пару хвилин. Скажу про те, що ця послуга зараз надається органами пенсійного фонду. Але формується для того, щоб надати послугу, формується електронна справа у ЦНАПах, або у нас це ми робимо на місці, це від соціального захисту населення, з Костянської голови, це роблять віддалені робочі місця ЦНАП. Підводячи до того, що зараз про документи буду говорити, скажу так. Формується електронна справа, куди вводиться приблизно це так, як ви робите електронну декларацію, кожне вікно заповнюється і на кінцевому етапі формується паперова заява вже з усіма даними, тільки заявник ставить дату власноручну і ставить свій підпис. Потім ця електронна справа потрапляє безпосередньо у нас до відділу громади, чи це можливо є, де немає відділу громади, якісь визначені спеціалісти соціального захисту, це менше громада. І ця електронна справа після перевірки потрапляє до пенсійного фонду. Там у пенсійному фонді так призначається ця послуга, що у сервісному центрі, припустимо, потрапила ця справа у пенсійний фонд, але це не наша пенсійна. Вона може потрапити там, припустимо, це у ФАСТі, у сервісний центр. У сервісному центрі вони розкривають цю справу, і після цього потрапляє справа, припустимо, Черкаську область, до якого спеціаліста пенсійного фонду, для отримання документів. Що саме це? Чи вірний паспорт, чи вірний код і так далі. Після цього атрибутування попадає справа на верифікацію, скажімо, там у Полтавській області спеціаліст. У Полтавській області спеціаліст верифікує, тобто накладає цю електронну справу на усі реєстри, які є. Реєстр застрахованих осіб, реєстр майна, реєстр транспорту. Якщо там виникають якісь розбіжності, ця справа або відмовляється, або повертається назад на доопрацювання. Це багато стосується такої категорії, як пільги, особливо учасників бойових дій, знову ж таки, до якій сьогодні не повинні і так підтримувати. Але, припустимо, вона потрапила на верифікацію, немає якогось документа у реєстрі застрахованих осіб, і цей спеціаліст дзвонить до нашого пільговика, який її оформив, її там відпустить, припустимо, оформив, і говорить, у вас немає в реєстрі. Тут до нас приходять, куди ж приходять? І починають виїздити. Після верифікації, якщо все правильно пройшло, справа призначається, потім попадає на контроль, на виплату і на рахування. І аж можливо, як це кажуть наші спеціалісти, які переходили в пенсійний фонд, через всі оці круги ада, вона призначається. Є таке, що і по 3 місяці, і по 4 місяці не призначається ця послуга. Тобто, коли ми формуємо електронну справу, ми намагаємося якнайбільше обставити і долучити туди скан-копії документів для того, щоб вона все-таки отримала позитивне рішення. Через що є прохання до вас, це більше стосується депутатів міста, бо у порядку самому написано, що акт обстеження проводять органи місцевого самоврядування, чітко не визначено. Цікавлячись у спеціалістів пенсійного фонду, переважно все це роблять депутати органів місцевого самоврядування. У великих містах це ОСББ. Ну, там є ряд перелік питань, коли складається акт обстеження, не при всіх умовах. Але найбільшою такою поширенішою причиною це є, якщо зареєстровані, а не проживають. Ну, всі ми знаємо, що діти можуть бути зареєстровані в батьків, де живуть на орендованих квартирах. Звичайно, вони на комунальні послуги ж ніяким чином не допомагають цим батькам. Через що складається цей акт. Якщо він був раніше довільної форми, то зараз він затверджений наказом міністра соцполітики. І, в принципі, він такий, ну, можливо, незручний, об'ємний, бо він на всі послуги зроблений. Я його взяла, ви його всі бачите на екрані, тобто я хочу, там, загальна частина, прізвище, ім'я по батькові, місце реєстрації, тобто де зареєстровані ці особи проживають.
Ви вибираєте, це більше стосується житлової субсидії, значить житлова субсидія, і заповнюєте третій пункт. Заповнюєте усі, які зареєстровані. Я прошу уточнення. Місце реєстрації – фактичне місце проживання. Там проситься. Місце реєстрації – фактичне місце проживання. Там через кислориску. Що писав? Значить, пишемо. Заявника, який звертається, і він повинен, субсидія надається тільки на зареєстрованих, тобто зареєстроване місце проживання. Тільки зареєстроване. Далі вибираєте у другому пункті житлова субсидія, бо це ж в основному стосується цього факту, що я кажу, зареєстровані не проживають. Пташка відмічається. Так. У третьому пункті пишете усіх зареєстрованих, а от там у колоночці 3 пишете проживає, не проживає. Родинні відносини, ну, чоловік, дружина, син, донька і так далі. Домогосподарство, далі йдемо, зробили перелік осіб, далі домогосподарство відключене від центрального водопостачання теплової енергії, ну ставити ні, бо в основному природній газ у нас є, це якщо в людини там тверде паливо, то тоді можете поставити так. А так в основному всі відключені до природного газу. Житло не перебуває у власності особи, тут не ставити нічого, не так, не ні. У житлі є декілька розділених особових рахунків. Ну, взагалі-то ставите ні, бо це є такі декілька там випадків, що, припустимо, є два лічильники на електроенергію чи два лічильники на газопостачання. І за однією адресою є декілька житлів з особовими рахунками, теж нічого не ставити, бо практично воно собі нічого не відноситься. І далі взагалі до всі ці пункти ставите прочерки аж до останнього, там де буде дев'ятий пункт, інша додаткова інформація. Оце саме найголовніше, інша додаткова інформація, буквально там декілька речень, а можливо й одне. Встановлено, що Іванов Петро за місцем реєстрації не проживає, а зі слів заявника проживає за адресою, там, припустимо, місто Богуслав, такий-то такий. А вони нехай тоді атрибутують, верифікують і призначають. Але для того, щоб, як я ж кажу, щоб була більш позитивніша відповідь, то просто таке поправлю. Ми на електронній адресі просили Віталіну Миколаївну дівчачу розіслали. Розіслали. Практично ті люди, які до нас звертаються, ми їм будуємо і пусті даємо примірники. Важливо. Ну і це ще паперові я зараз положу, можете теж щось на тому взяти. Посадова особа виконавчого органу сільської, селищної, міської ради. Це Віталіна Миколаївна, в нашому випадку. Так. Або... Де підпис депутата? Інша особа. Інша особа. Не там тільки заявник, посадова особа найвище. Заявник... Значить, свідка, який раніше ми писали в довільних актах, не потрібно. Не потрібно. Перший Світовенко, другий заявник, третій. Свідків не збираємо. Так, да, у селах це староста, заявник і ну, там, спеціалісти і староста. Дякую. Ще питання є, колеги? Дякую. Дякую. Шановні колеги, переходимо до порядку денного. Було запропоновано порядок денний із 89 питань. І однак в ході підготовки сесії виникло необхідність зняти з порядку денного питання 15 про затвердження проєктної документації на будівництво за проєктом нового будівництва місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення населеного пункту Таращанської міської територіальної громади Білоцерківського району Київської області. У силу того, що дане питання достатньо розгляду на виконавчому комітеті. Ми в виконавчому комітеті ми розглянули, рішення прийняте, тому необхідності розглядати його на сесії немає. Тому ставлю на процедурне голосування. Хто за те, щоб питання номер 15 з порядку денного зняти з розгляду? Прошу проголосувати. Хто за, хто проти? Утримались. Дякую. Так. І в ході підготовки сесії ще виникла необхідність доповнити порядок денний шістьма питаннями. Саме перше питання про дострокове припинення повноважень депутата Таращанської міської ради Ольги Скликання Рибченка. Віталія Васильовича за його особистою заявою. Наступне питання про внесення змін до складу постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування, охорони довкілля, екологічної безпеки, з питань законності правопорядку, боротьби зі злочинністю та корупцією. Третє питання про внесення змін до додатку 1 до рішення Таращанської міської ради номер 100/3/8/22/01/2021 року про закріплення депутатів Таращанської міської ради 8-го скликання за населеними пунктами та вулицями Таращанської міської ради.
громади. Всі ці три питання пов'язані з тим, що депутат Рибалко поставив собі повноваження. Рибченко. Ой, Рибченко, перепрошую. Перше питання, ми припиняємо повноваження, друге, відповідно, вносимо зміни в зв'язку з його виходом до постійно діючої комісії і розподіляємо вулиці, які були за ним закріплені між іншими депутатами. Четверте питання про надання дозволу на розробку проєкту схеми організації дорожнього руху по вулиці Богдана Хмельницького в місті Тараща Буцерківського району. П'яте, про надання згоди товариству Офіс професійної підтримки медицини на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна. Шосте питання про надання згоди на передачу окремо індивідуального визначеного майна головному управлінню національної поліції у Київській області. Пропонується доповнити даний порядок денний цими питаннями. І якщо ви не проти, ставлено процедуру на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, отримались. І ще одне процедурне питання. Пропонується змінити порядок розгляду. Так, зараз ще маємо затвердити весь порядок денний, тому з урахуванням знятого питання і допомогу питання пропонується затвердити порядок денний в цілому. Хто за, прошу проголосувати, хто проти, отрималися. І пропонується змінити порядок розгляду питань порядку денного, а саме спочатку розглянути ті проекти, які були щойно доповнені. Хто за, хто проти, отрималися. Дякую. Тоді переходимо безпосередньо до розгляду питань порядку денного. І перше питання про дострокове припинення повноважень депутата Таращанської міської ради восьмого скликання Рибченка Віталія Васильовича за його особистою зайнятою. Перше питання коротко. В зв'язку, враховуючи особисту заяву Рибченка Віталія Васильовича від 23.10.23 року про дострокове припинення ним депутатських повноважень, зачитувати заяву? Ну, оце він, власне, і просить. Це Таращанська міська рада вирішила достроково припинити повноваження депутата Таращанської міської ради восьмого скликання Рибченка Віталія Васильовича, обраного депутатом Таращанської міської ради восьмого скликання за виборчим списком політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Рішення направити до Таращанської міської територіальної виборчої комісії Білоцерківського району Київської області. Питання за вашої пропозиції, колеги? Немає. Пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та розвести на голосування в цьому. Хто за, хто проти, приймались. Дякую. Наступне питання про внесення змін до складу постійної комісії міської ради з питань стабілізування землекористування охорони довкілля, екологічної безпеки, з питань законності правопорядку, боротьби зі злочинністю та корупцією. Коротенько. На основі рішення про дострокове припинення повноважень внести зміни, виключаємо Рибченка, вивести зі складу. Нікого не додаємо, тому що за ним по списку ніхто не заходить. Не заходить. Вивести зі складу земельної комісії, буду казати коротше. Да. І затвердити чисельність земельної комісії у кількості 8 депутатів. Було 9, стало 8. Таким чином нас було 26. ОПЦЖ-сти вийшли, стало 23, голова 24. Ось наш склад, власне, нашої ради. Ми будемо брати не кількістю, а якістю. Якщо питань зауважень пропозицій немає, пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та винести на голосування в цьому. Хто за, хто проти, утрималися. Дякую. Наступне питання про внесення змін до додатку до рішення Таращанської міської ради номер 103/8/22.01.2021 року про закріплення депутатів Таращанської міської ради восьмого скликання за населеними пунктами та вулицями Таращанської міської громади. Так. Округи, за якими був закріплений Рибченко Віталій Васильович, ми розділили на двох депутатів. Савченка Віталія Олександровича, і тут не вказано, як було до Савченка можна благодати всі вулиці через те, що я можу вирішити доїхати до будь-якого. Приймаємо. Безкоштовно і на таксі. Колеги, якщо більше зауважень пропозицій немає, пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та вулиці на голосування. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на розробку проєкту схеми організації дорожнього руху по вулиці Богдана Хмельницького в місті Таращанська Білоцерківського району Київської області. Доповідач, головний спеціаліст відділу житлового комунального господарства, транспорту, благоустрою комунального майна, цивільного захисту та надзвичайних та зайцевих виконавчого комітету Ростовський Яна Олександровна. Прошу. Шановні депутати, у травні місяці цього року було прийнято рішення внести зміни до програми ремонту утримання вулиць комунальної власності.
Таращанської міської територіальної громади на 2023 рік. Одним із пунктів цього рішення була оплата послуг за розробку системи організації дорожнього руху по вулиці Богдана Хмельницького від перехрестя Богдана Хмельницького до Володимира Сікевича до перехрестя Богдана Хмельницького. Це територія участок біля навпроти Аврори. Планується зробити пішохідний перехід. Згідно закону України про дорожній рух, про автомобільні дороги, будь-які ремонтні дороги на дорогах мають обов'язково відбуватися із розробкою схеми організації дорожнього руху. Саме тому ми пропонуємо надати дозвіл на розробку проекту схеми організації дорожнього руху на зазначених вулицях і доручити директору КП Тараща Благоустрій Веремінку Валентині Григорівні замовити виготовлення проекту схеми організації дорожнього руху. Питання залежності. Вона буде коштує? Я не знаю, скільки вона буде коштує. Ще поки що немає, це ж потрібно знайти. Це надає згоду. Хто буде цим займатися, відповідно вже тоді домовлятися. Володимир Петрович, ви куруєте це саме питання. Через що запитуєте? У фінансовому плані, так. Все рівно без згоди бюджетної комісії ми нічого не визнаємо. Колеги, якщо більше питань залежних пропозицій немає, пропонується дане рішення взяти за основу та винести на голосування цього. Хто за, хто проти? Дивилися, дякую. Наступне питання про надання згоди товариству Офіс професійної підтримки медицини на здійснення невід'ємних поліпшень нерентованого комунального майна до продаж начальник відділу Багатовського облліку з відповідності до господарської діяльності головний бухгалтер виконавчого комітету Павленко Івана Сергійовича. Прошу. Таращанської міської ради надійшли листи від директора Таращанської міської лікарні, а також клопотання від директора товариства Офіс професійної підтримки медицини, де вони виробили приміщення кадрового у Таращанській лікарні. Вони просять надати згоду на проведення капітального приміщення, ремонту приміщення. Відповідно закону про оренду державного та комунального майна, постанови Кабінету міністрів про деякі питання оренди сесія, та як ми є власником даного приміщення, повинні надати згоду на проведення капітального ремонту. Яка там сума ремонту вони прогнозують? Суму вони проявляють, я просто написала, що вони хочуть передбачити, замінити підлогу, сантехніку, електрику, вікна, також стіни, бо там є плісня ванна, кіно підлити. А ліфт? Яна Сергіївна, ви тут прокоментуйте ліфт. Ліфт ми також запускається, тому ліфт вже запускається. Скільки коштувало запустити ліфт? 50 тисяч. Нічого собі. Тоді зрозуміло, що скільки часу воно було без ліфту. Дякую, Мяниця. А яка вартість приблизно ремонту 5-го поверху? Не озвучили? 50 тисяч доларів. Добре. І роз'ясніть, будь ласка, я так розумію, що це невід'ємні поліпшення. Тобто за ними зберігається право часткової... Змінити оренду плату. Після того, як вони проведуть капітальний ремонт, вони можуть звернутися з клопотанням до сесії, де вони предоставлять оцінку теперішнього, як проведеного ремонту, вартість актів надних робіт, вартість ремонту, і тоді депутати мають право прийняти рішення, призначити їм орендної плати. Станом на зараз це питання ставиться чи не ставиться? Ні, поки що. Поки не буде проведеного ремонту, ми тільки надаємо згоду. То фактично, коли поліпшують умови, то тоді вони можуть там свою частку мати? Ні, вибачте, будь ласка, ще раніше, коли комунальне майно ремонтувалося, предоставлені документи, яка вартість комунального майна, воно зараховувалося за рахунок їхньої орендної плати. Тобто вони в певний період могли виплачувати орендну плату, а йшло за рахунок вартість ремонту. Як зараз? Вони можуть, наприклад, проводити ремонт, і цю суму вони можуть повністю оренду компенсувати? Ні, там по відповідно до закону 50%. До 50%? Так, до 50%. Тобто вони не сплачують певний період потім, бо воно вже пішло нам у це майно. Ні, то воно ж тут використовується, ми не більше не використовуємо. Ні, так 50% тільки вони мають право. Орієнтовна вартість ремонту, якого планується провести, 4 мільйони гривень, так? То це вони пожизненно будуть користуватися? Ні, договір оренди 15 на скільки? Договір на 25 років. За 25 років? Місячна орендна плата, вони платять 41 394 гривні, 66 копійок. Це приблизно 1000 гривень.
ще питання зауваження підсилення. Зараз ми визначаємо, чи даємо ми дозвіл на проведення ремонту. Я думаю, що будівлі, яка до цього не використовувала. Вони зроблять для нас. Колеги, питання? Немає питання. Даємо дозвіл. Вони прямо вже беруться? Яна Сергіївна, прямо беруться? Прямо беруться вже? Чи ні? Так, якщо ви кажете, якщо ми дату, так. Добре, колеги, тоді пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та винести на голосування сьогодні. Хто за? Хто хочеться пошвидше. Хто проти? Тисяч уже мінус. Які подавальки? Це дві болючі питання, але Яна Сергіївна пообіцяла, що найближчим часом ринки будуть порішені. Ну, може бути, ці, ну, і перекладаємо дозвіл. Вони там виділять, там не 4 мільйони, там 1020 треба повісити ринок. І все. Почули? Ви з нього нічого не мали з того приміщення, ми з нього нічого у бюджет мати і не. Але нічого. А що? 50%. По-перше, питання, що це не стало. Так, ні, я не про це кажу зараз. Тому для нас зараз соціальний фактор головний, що люди будуть отримувати там тут допомогу. А робочі місця? І ну, плюс. Якщо це будуть наші люди, плюс робочі місця. Плюс орендна плата, навіть якщо вони звернуться, знову ж таки, там вже відсоток ми будемо визначати. До 50%. Тобто в будь-якому випадку мінімально 20 тисяч вони все рівно будуть платити в місяць, а в рік це 250 тисяч. Враховуючи, що ми нічого не мали з цього взагалі. Нічого не мали, але результати щось отримали. І будемо мати поліпшене меню, тому що не зробити меню. Ну, так. Дай Бог, щоб це вийшло, щоб воно запрацювало. Так, за проєкт ми проголосували чи не проголосували? Процедурно. Хто за те, щоб даний проєкт взяти за основу та винести на голосування в цілому, колеги? Хто проти? Утримуємося. Дякую. Питайтесь, пане Володимире. Так, дякуємо. Наступне питання про надання згоди на передачу окремої згодування визначеного майна головному управлінню національної поліції Київської області. Відповідно до програми «Безпечна громада» для поліцейського офіцера громади були придбані комп'ютер та офісний комбайн. Ми теперішнім рішенням передаємо у користування на період дії реалізації проєкту поліцейського громади головному управлінню національної поліції Київської області. Грубо кажучи, згідно меморандуму, так як передбачено в меморандумі, головне управління підготовило, навчило, вдосконалило нашого офіцера громади, ми забезпечимо станцію, транспорт і оргтехніку. Власне, саме зараз ставиться питання передачі користування оргтехніки нашому офіцеру громади. Передає проєкт, не буде там прокуратура, що прокуратура? Не виключено. Маючи досвід взаємодії з активістами і правоохоронними органами, можливо, ще одна кримінальна справа нам додасться, але разом з тим, не перша, я думаю, що далеко не питання зауваження пропозиції, колеги, є? Немає. Пропонується дати проєкт рішення взяти за основу та винести на голосування в суд. Хто за? Хто проти? Трималися. Дякую. Переходимо до розгляду основного порядку, питання основного порядку денного. Перше питання про затвердження програми підтримки військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань України, членів їх сімей Тречанської міської територіальної громади на 2023. Якщо коротко, ми прорахували і пропонуємо вашій увазі програму, згідно якої кожен військовослужбовець, мобілізований з нашої громади, отримує разову грошову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень. Це разова, мається на увазі саме разова, не кожного року, а разова. І передбачаємо на придбання дров 5 тисяч гривень родинам військовослужбовців. А тепер вже більше. Всі, хто призваний з громади. З громади, так. Є пропозиція проголосувати. Питання по шимам за. Ні, ну питання в тому, що там зараз розкажуть, що треба для того, щоб отримати. Тобто, якщо немає пічного опалення, то відповідно і. Гроші. Ну так. Питання актуальне, я прошу, звичайно, підтримати і затвердити. Програма в себе включає три напрями. Розпорядниками для цієї програми є два спільні підрозділи відділ соціального захисту населення і служба у справах захисту дітей. Перший напрям – це одноразова допомога мобілізованим
військовослужбовців могли зміряти 10 тисяч, спілкувалися з... Колеги, тихіше, будь ласка. З комісаром, в принципі, вони дали довідку, що військовослужбовець мобілізований, де. І другий захід – це допомога на дрова у розмірі 5 тисяч. Це або особисто звертається військовослужбовець, або члени домогосподарства, які спільно з ним проживають. Які пакет документів? Які не мають гарантій держави, тобто не мають пільг на житлово-комунальні послуги і не мають гарантії на тверде паливо. Там вже ну, як щомісяця їм держава гарантує і виплачує. Але є такі військовослужбовці, які ще не отримали цього статусу і знаходяться там і потребують цієї послуги, тому щорічно в розмірі 5 тисяч гривень. Який пакет документів? Це заява, довідку про те, що це людина військовослужбовець мобілізована. І ну, паспорт, код, як обично, рахунок. Підтвердження того, що є пічне опалення, так як на доступ ми давали. Підтвердження того, що є пічне опалення, це довідка. Із, ну, ми взагалі-то розглядали так, що даємо всім, бо в нас переважно сільська місцевість, відтоплюючи групи. Тобто ця довідка не потрібна? Так, ні, не потрібна. Ми говоримо, як звертатися до вас, захист? Так, бюро передбачає, що звернення надходить до нас. І відповідно до затвердженого під кожен напрямок є розроблений порядок, хто має право, який перелік документів, порядок звернення і, звичайно, потім. Я попросив би порядок надіслати депутатам, тому що люди звертаються до них, щоб вони нам, да, а тоді не депутати. Щоб депутати ознайомилися і могли вже підготовленими людей управляти. А, кошти на карту. Так, не важливо. У цих двох рішеннях перше рішення це затвердження програми, а друге рішення це затвердження організаційного забезпечення, тобто порядки, які документи, хто має право. А, оце друге питання про організаційне забезпечення програми підтримки військовослужбовців. Так, як оці два, якщо вас цікаво, то будь ласка. Ні, я маю на увазі, повинні представити ще рахунок банківський, так? І неважливо, який банк там. Ні, неважливо. Неважливо. Але він ще був прив'язаний до нашої територіальної громади. Ми працюємо тільки з цими банками. Але без місця. Так. І щоб це ж був не кредитний рахунок, бо соціальні допомоги туди не зараховують. Так. Ну і третій напрямок – це служба у справах дітей та сім'ї, це подарунки до Дня Святого. У розмірі 200 гривень на одну. На одну дитину? Так, на одну дитину. Це нормально. Ну, в принципі, ми прорахували, що людям, ми ж вже спілкуємося з хлопцями, які мобілізують, що для того, щоб підготуватись і закупити необхідне, в принципі, враховуючи можливості бюджету і ті потреби, які виникають, ми рахуємо, що 10 тисяч, в принципі, буде такою достатньою підтримкою для того, щоб людина могла укомплектуватись до відправки до військової частини. Ну і загальна сума, ще скажу по напрямках. У першому напрямку одноразова допомога – це 1 мільйон. Загальна сума до кінця року на дрова – 300 тисяч і на подарунки – 90 тисяч. Ну, а там, якщо треба буде зміни, будемо доповнювати, будемо доповнювати. Тобто дані програми у вас є на електронних таблицях. Добре, колеги, якщо питань, зауважень, пропозицій немає, пропонується дане про відключення взяти за основу, винести на голосування цього. Хто за, проти, утримались. Дякую. І друге питання, в принципі, ми його розглянули, про затвердження програм, так само пропонується дане проект взяти за основу, винести на голосування цього. Хто за, хто утримались. Дякую. Третє питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Печенської міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету. Повідомляє начальник фінансового управління Печенської міської ради Гозна Людмила. Прошу. Проектом рішення пропонується. Забігаючи трошки наперед, так питання не врегульоване. І враховуючи вимоги бюджетного кодексу, враховуючи прийняття програми підтримка військової частини Збройних сил України на 2023 рік, якою було передбачено 30 тисяч до державного бюджету передача субвенції Київському обласному військовому комісаріату від ДРС військової частини,
і проєктом програми «Безпечна громада» далі буде передбачено, ну, в розгляді порядку денному, щоб передбачити їм 30 тисяч на придбання паливомастильних матеріалів по програмі «Безпечна громада». Так і сказав Михайло Юрійович, що на даний час питання не врегульоване і конкретного чіткого механізму немає, але питання про перерахування, хочу запевнити наперед, що живих коштів ще не стоїть, але питання, щоб, так як ми передбачили в бюджеті і задокументувати по документах, тому пропонується такий проект рішення, яким пропонується уповноважити міського голову на заключення угоди на зазначені кошти, тобто, щоб відбулася передача цих до державного бюджету, необхідна буде угода, якщо питання врегулюється. Тому прошу підтримати зазначений проект на 60 тисяч. Включили і попередні 30 тисяч, яким було передбачено попередні програми, і 30 тисяч ті, що на пальне передбачено у питанні порядку денному сьогоднішньому. Питання, зауваження, пропозиції, немає, пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та винести на голосування в цьому. Хто за, хто проти, отримується. Дякую, Олександр. Наступне питання про внесення змін до рішення Тричанської міської ради 26 січня 2023 року номер 5569-34-8 про організацію харчування учнів 1-4 класів людей пільгових категорій та виховання у закладах загальної середньої освіти та закладах дошкільної освіти у 2023 році. Доповідач і начальник відділу освіти, виконуючий обов'язки заступника міського голови, сказав Лариса Петрівна. Прошу. Так, інформую вас, що відповідно до рішення депутатів до пільгових категорій дітей були внесені діти, які, чиї батьки зараз перебувають у лавах Збройних сил України. Завдяки цьому рішенню сьогодні за рахунок місцевого бюджету харчуємо 400 дітей військовослужбовців, 12 дітей батьків загиблих і 5 дітей батьків, які пропали безвісти. До нас із заявою звернувся батько дитини, яка зараз навчається у другій школі, який є членом добровільної територіальної оборони в місті Києві, і надав відповідні документи, які підтверджують, що його статус теж прирівнюється до статусу військовослужбовця Збройних сил України. Оскільки ми не знали, як діяти, зрозуміло, винесли це на комісію соціальну. Депутати обговорили це. І ще раз пан Якименко розтлумачив, що добровольці територіальної оборони можуть бути прирівняні до військовослужбовців Збройних сил України в тому випадку, коли вони виконують бойові завдання. На наш запит була надана довідка від командира саме цієї територіальної бригади територіальної оборони про те, що конкретний заявник дійсно виконує бойові завдання, саме збиває повітряні цілі під час атак на Київ. Тому ми, оскільки не маємо такої категорії в нашому загальному списку, ми просимо внести рішення додати дітей, батьки яких є учасниками добровольчих формувань територіальних громад. А самі знаємо про те, що це є не всі, а ті, які, де ми маємо знайти підтвердження того, що вони дійсно виконують бойові завдання. Так, то сформувати, які є члени, це робили, так, виконують. Пан Якименко говорив, що краще так залишити, і в інших нормативних документах вказано про те, що саме прирівнюється до Збройних сил, в тому ми можемо. Чому формулювання це стосується всіх членів ДРОЗ? Ні, в інших документах є вказано, що про тих, хто виконує. Давайте ще раз почитаємо. Ну, рішення додати дітей, батьки яких є учасниками добровольчих формувань територіальних громад. І виконують бойові завдання. Немає. Ну, можемо додати це формування. Але я сказав, що інші документи, це якщо ми їх прирівнюємо до лав ЗСУ,
то тільки в цьому випадку. Про це є окремі додаткові зазначення. Якщо був юрист і по тому, то і переліку документів, ви повинні предоставити документ до того, що ви визначили і зресли, і те, що ви визначили місцевого про статус ветеранів, доповнити слово, і те, що ви є учасниками, ви проче формувати ветеранів громади. Все. Тобто просто внести документи. Ні. Ви хочете, щоб то дали, так? Виходить, ви бачите? Ну, дивіться, тут є формулювання, що а саме залучається до виконання завдань територіальної оборони. Або не воюють. Якщо вони будуть подавати. Якщо це мова йде про одну дитину, це нема про що говорити. Ну так, але ж ми знаємо, що нас може бути. Але все може бути прецедентом для іншого людини. І подачі документів вимагати від них. Розумієте, якщо ви так пропишете рішення, прийняти інших документів, тут не збережено, що їх треба вимагати. І там просто можуть звернутися до інші батьки. Звичайно. І причому мова йде зараз про Київ, там десь ще десь, розумієте? А якщо додати, не просто виконують твою візитацію. Давайте поки що знімемо дане, поки що відкладемо за дане питання. Тим паче, що депутат Якименко має доєднатися до нас після закінчення судового засідання, хай він прокоментує своє бачення. Поки що пропонується перейти до наступного питання. Добре? Добре. Переходимо до п'ятого питання про внесення змін до програми «Питна вода» на 2023 рік, підтвердження рішення Перечанської міської ради номер 5446-32-98 від 23 грудня 2022 року. Олена Сергіївна. У даній програмі пропонується добавити фінансування в сумі 480 тисяч, а саме 405 тисяч на відшкодування вартості електроенергії та 32 тисячі на придбання генератора. Питання зауважені пропозиції. Пропонується даний проєкт взяти за основу та внести на голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Утримувалися? Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми розвиток благоустрою та відшкодування витрат обслуговування об'єктів благоустрою Тричанської міської територіальної громади на 2023 рік, затверджено рішення Тричанської міської ради номер 5445-32-23-12-2022. В даній програмі пропонується зменшити з комунального підприємства «Тараща благоустрій» видатки на суму 1 165 000, а саме 650 тисяч – це на передбачі видатки з вартості електроенергії, і 515 тисяч – це із предметів матеріалів обладнання та інвентарю, за кошти, які виділялися по дотації. По виконавчому комітету пропонується збільшити видатки на 1 924 000, а саме це на придбання трактора, прицепа до трактора, підвала та придбання майданчика для села Володимир Березівки. Це відвала. Питання зауваження пропозиції, колеги. Пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та винести на голосування цього. Хто за? Хто проти? Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми надання фінансової підтримки комунальним підприємствам «Тараща благоустрій» на 2023 рік, затвердженого рішення Тарачанської міської ради номер 65-95-52-28-29-2023. По даній програмі пропонується збільшити видатки комунального підприємства «Тараща благоустрій» на суму 831 400, а саме 200 тисяч на відшкодування вартості електроенергії, 100 тисяч на придбання матеріалів для здійснення покупівлі котельні, 100 тисяч на послуги по ремонту котельні, 32 тисячі на придбання електротоварів, 145 тисяч на вимогу на дозволи для здійснення їхньої діяльності і 254 400 – це на відшкодування заборгованості по заробітній платі за вересень місяць. Це по дорожчим працівникам, які перейшли по дорожчій платності з водоканалу і тепломережі. Питання зауваження до позиції. Пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та винести на голосування цього. Хто за? Проти? Приймалися? Наступне питання. Про внесення змін до програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних та святкових дат, відзначення осіб, які зробили головний внесок до розвитку Тричанської міської територіальної громади, здійснення представницьких інших заходів на 2023 рік, затвердженого рішення Тричанської міської ради номер 5448-32-98-23 грудня 2022 року. По даній програмі пропонується збільшити 10 тисяч на придбання рамок і 10 тисяч на придбання цінних поделок. Питання зауваження пропозиції. Немає. Пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та внести на голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення ефективного управління майном, що знаходиться на території
території міської територіальної громади у 2023 році, затверджено рішення Корчанської міської ради номер 6155-41-08 від 18 травня 2023 року. На даній кроні пропонується додатково виділити кошти в сумі 50 тисяч за оплату послуг за виготовлення технічної документації на виявлене безхазяйне майно. Питання, зауваження, пропозиції? Якщо немає, пропонується зараз. А багато такого майна виявлено? Наприклад, по селі Ківшовати церква був укладений договір, ще технічно 22 тисячі. Є, за не вистачає коштів на Косяківка, там квартира 1 і номер 2, і в селі Антонівка. Є питання зауваження у вас? Пропонується даний проект рішення взяти за основу та винести на голосування в цілому. Хто за? Проти? Наступне питання – принесення змін до програми забезпечення заходів щодо проведення призову громадян України у службу військову службу за контрактом та по підготовці до мобілізації військовозобов'язаних на території Гречанської міської територіальної громади на 2023 рік. Затверджено рішення Гречанського міграду номер 54-54-32-8 23 грудня 2023 року. У даній програмі пропонується збільшити видатки в сумі на 30 тисяч гривень на оплату послуг з перевезення призовників кандидатів на військову службу за контрактом резервістів. Питання зауваження пропозиції колеги. Пропонується дане проект рішення взяти за основу та внести на голосування в цьому. Хто за? Хто проти? До внесення змін до програми забезпечення національного спорту на території Гречанської міської територіальної громади на 2022-2025 роки затверджено рішення Гречанської міської ради від 26.07.2022 року. Номер 52-89-26-8. У даній програмі пропонується збільшити фінансування на 132 500, а саме на придбання матеріально-технічних засобів для належного оснащення мобільної групи нашого виборчого формування. Це, а саме, придбання зарядної станції, планшету, придбання матеріалів для виготовлення тунелів та тренування, прожектора, комплекту засобів старлін для автомобіля та оплату послуг супутникового зв'язку. Відповідно до певних завдань бойового розпорядження, яке було донесено до нашого добровольчого формування, є необхідність доукомплектувати. Автомобіль вони придбали самі. І з нашого боку просять підтримки до облаштування даного автомобіля. Якщо питань зауважень немає, пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та винести на голосування цього. За, проти, утримуватися. Наступне питання про внесення змін до програми організації безоплатного поховання військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань України, які загинули внаслідок наслідок військової агресії Російської Федерації проти України на 2023 рік, затверджено рішення Гречанської міської ради номер 58-54-37-8 від 23 березня 2023 року. Пропозиція збільшити на 30 тисяч на придбання предметів ритуальної належності та на 50 тисяч на відшкодування комунальних видатків. Дофінансовувала програму. На жаль, те, що ми передбачали. В зв'язку з зростанням кількості полеглих наших воїнів не вистачає, тому до фінансового плану. Хто за, хто проти, утримувалися. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми проведення інвентаризації земель комунальної власності для здійснення заходів землеустрою на території Гречанської міської територіальної громади на 2023 рік. Затверджено рішення Гречанської міської ради номер 54-49-32-8 від 23 грудня 2022 року. Дані програми додають кошти в сумі 30 тисяч гривень на розробку технічної документації і землі щодо інвентаризації земель нашої громади. Які там землі, що там за ділянки, можете? Там в червні. І садочок? Так. Да. І поки що все, але що на всякий випадок ми трошки подачаємо більше коштів. Відповідно, ті будівлі, яким ми виготовляємо документи, щоб оформити на власності, ми відразу паралельно оформлюємо земельні ділянки. Тому ми це передбачаємо кошти. Якщо питань за вашу пропозицію немає, то це завдання про рішення взяти за основу та внести на голосування цього. Хто за? Хто проти? Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми ремонт, утримання вулиці, доріг комунальної власності, підвищення рівня безпеки дорожнього руху Гречанської міської територіальної громади на 2023 рік. Затверджено рішення Гречанської міської ради номер 54-47-32-8 23 грудня 2022 року. Питання програми знімає видатки зменшення на 1,605 мільйона з поточного ремонту доріг і передбачає відповідно по інших програмах ці кошти. Питання за вашу пропозицію, колеги. Якщо немає, пропонується дане політичне за. А чого ми знімаємо ці кошти, такі заміни? У нас там є залишки, до кінця року ми не використовуємо.
використаємо, а є більше необхідні сухої. Це не використані кошти, які ми в силу того, що заходимо вже в сезон дощів, ми їх не зможемо використати. Перерозподіляємо ці кошти на інші потреби. Був план і графік виконання певних робіт, але в силу того, що місяць у нас пішов на ліквідацію наслідків стихії, ми не всі заплановані роботи зможемо виконати до кінця року. В силу того, передбачені кошти, які передбачались на ці види робіт, ми зараз направляємо на інші потреби. Ще питання за вашу пропозицію? Немає. Пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та внести фінансування цього. Хто за? Хто проти? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до програми «Безпечна громада» за 2021-2023 роки, затверджено рішення Дерибасівської міської ради від 16.04.2021, номер 276-7-8. В даній програмі передбачено 30 тисяч за надбання пального для поліцейського офіцера громади, що безпосередньо було сильно вже зазначало. Це до кінця цього року. Так. Питання за ваше пропозиція. Кримінальна справа. Ну, ще одна кримінальна справа. Якщо питань залежної пропозиції немає, пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та винести на голосування цього. Хто за, хто проти, отримався. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Таращанської міської територіальної громади на 2023 рік, затверджено рішення Таращанської міської ради номер 54-56-32-8-23 грудня 2022. У програмі цивільного захисту пропонується виділити кошти пацієнту з одиної медико-санітарної допомоги 3200. Це на пункті зламості, можливо, буде відповідний голові. Це на препарчування, освітлення та паливно-мастильні матеріали. По виконавчому комітету 2000 на придбання продуктів харчування. По відділу освіти 26800. Це на придбання витяжних вентиляторів та електровідопотирачів для захисних споруд цивільного захисту. А також там внести до відділу освіти, внести зміни в пункти. Ну, якщо можна, то я не буду зачитувати. Там просто міняється рішення на сервісу. Питання? Зауваження? Пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та внести на голосування. Хто за? Хто проти? Підтримуємось. Дякую. Дякую, Олена Сергіївна. І всі відповідні фінансові зміни доповнені, прокоментує Людмила Васильівна. Тому що наступне питання звучить про внесення змін до рішення Таращанської ради від 23 грудня 2022 року номер 54-65-32-8 про бюджет Таращанської міської територіальної громади на 2023 рік. Пропонується збільшити дохідну частину загального фонду на суму 3 051 283 гривні і 64 копійки за рахунок таких джерел. За рахунок перевиконання дохідної частини на 2 901 900 в розрізі надходжень. За рахунок надходжень субвенцій з місцевого бюджету на виплату грошової компенсації за належність для отримання житлових приміщення для осіб, визначених законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту на суму 80 913 гривень і 64 копійки. І за рахунок надходжень субвенцій з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України». Сума 68 470 гривень. По видатковій частині пропонується по загальному фонду збільшити на суму 2 128 770 гривень. Пропонується дуже з різних джерел збільшити видаткову частину за рахунок вільного залишку на суму 30 000 гривень. По фінансовому управлінню це передача до державного бюджету по програмі «Безпечна громада» паливо-мастильні матеріали. За рахунок перевиконання по загальному фонду на суму 2 726 300. По відділу освіти на 1 312 300. Скажіть, будь ласка, чи зачитувати тут в розрізі функції? Це тут на їхні господарські всі потреби. Більшості до опалювального періоду на бюджетній комісії було озвучено. Бюджетній комісії були зауваження? Ні, не було. Це було підтримано. Тоді перекажу, так, запропонував. Відділ культури, молоді та спорту. 24 тисячі – це по бухгалтерії, 14 тисяч – сканер. І по стадіону – матеріали для облаштування пандусу до мініполя. Відділ соцзахисту – 1 300 000. Програма підтримки військовослужбовців Збройних сил України. Відділ служби у справах дітей – 90 тисяч. Також зазначена програма на придбання подарунків.
по субвенції, за рахунок субвенції «Активні парки» це пропонується по відділу культури, молоді та спорту на додатково ще сума 68 470 гривень. Це оплата праці на трьох координаторів, два по Тараші і один по Ківшоваді. Додатково ще додали, в нас вже є такий, працює координатор. І так як вже наближається закінчення бюджетного року, головні розпорядники переглянули свої залишки коштів і пропонується багато перерозподілу. За рахунок коштів дотації перерозподілу пропонується зменшити дотацію 515 тисяч по міській раді, це по програмі розвитку благоустрою. І збільшити цю ж дотацію на відділ освіти 515 тисяч на харчування. За рахунок коштів бюджету загалом пропонується на суму 3 мільйона 277 тисяч 100 в розрізі розпорядники. Виконавчий комітет 2 мільйона 255 тисяч 100 по таких програмах. Програма розвитку благоустрою 650 тисяч, озвучую загальні суми. Програма ремонту отримання вулиці доріг 1 605 тисяч 100. По відділу освіти 1 мільйон із природного газу пропонується зменшити. По відділу соцзахисту 22 тисячі і збільшити зазначену суму. По виконавчому комітету пропонується по програмах 100 тисяч в розрізі на програму визначення державних і професійних свят 20 тисяч, на організацію безоплатного упакування 80 тисяч, на програму надання фінансову підтримку комунальних підприємств «Тараща благоустрій» 641 тисяча, на програму надання фінансової підтримки комунальних підприємств «Тараща благоустрій» 190 тисяч 400 і «Питна вода» 450 тисяч, на програму розвитку благоустрою 50 тисяч, на програму проведення інвентаризації 30 тисяч, на програму захисту населення 5200, на програму заходів щодо проведення призову 30 тисяч, програма національного спротиву 62 тисячі з половиною, відділ освіти 1 мільйон, це їхня внутрішня перекидка, з газу вони сьогодні перекидають на харчування по школах. І відділ соцзахисту теж внутрішня перекидка на оплату праці. По спеціальному фонду, за рахунок субвенції, ті, що додали також на субвенція на виплату грошову компенсацію за належні грошові жилі приміщення вже передбачена, додали, так як проведений був перерахунок, на двох у нас людей, додатково 80 913 гривень 64 копійки, це по відділу соціального захисту населення. Загальна сума 5 мільйонів 470 тисяч складає до відома тепер. За рахунок перевиконання пропонується по відділу освіти 175 тисяч 600. Це придбання модуля в котельню «Барвіно». За рахунок залишку коштів бюджету розвитку спеціального фонду пропонується придбання трактора 1 330 000 гривень, програму розвитку благоустрою. І за рахунок внутрішнього перерозподілу пропонується по виконавчому комітету 32 тисячі видатки розвитку на придбання генератора по програмі «Питна вода». По програмі розвитку благоустрою 84 тисячі дитячий ігровий майданчик і 510 тисяч програма розвитку благоустрою. Тут пропонується 430 тисяч причіп тракторний і 80 тисяч підвал залізний для трактора. І по програмі національного спротиву також є, пропонуються капітальні видатки на 70 тисяч гривень. Дані пропозиції були розглянуті на комісії з питань планування та бюджету, були підтримати, тому я вас прошу підтримати. Питання зважної пропозиції. Юра, я запитую. Скажіть, будь ласка, взагалі оправдано така велика сума 84 тисячі на ігровий майданчик? Бо ігровий майданчик сюди героїв зробив безкоштовним, шикарніше може чим будь-де. Чи взагалі там приїхавши по громаді, подивився, які влаштовані там населені будівлі розташка, ніколи не розташка. Там ні одної людини ніколи немає. В такий час виділяють такі кошти, там вікна, що може пограються, так допустимо, так вони пристають. Це безобразно. Це ви питання ставите начальнику фінансового управління? Щойно ми розглядали. Я думаю, це не до начальника фінансового управління. Це питання можна задати депутату по тому округу. І кожен майданчик, який ми купуємо, ми його виносимо на розгляд сесії виключно на підставі колективних звернень мешканців громади. Це не за забаганкою міського голови чи з депутата. От хочу майданчик отут, якщо в вашому баченні це виглядає так. Це не до вас, Андрій Юрійович, це взагалі питання, хто ви стоїть? Ну, дивіться, якщо ми готові там двом десяткам мешканців, да, для прикладу села, сказати, що зараз не на часі, окей.
ви як депутат можете сказати. А я думаю, що діти в наших селах і так позбавлені більшості тих можливостей дозвілля, які мають діти великих міст. Тому чи на часі питання розвитку і дозвілля дітей, я вважаю, що так. Якщо ви вважаєте інакше, ви можете свою позицію висловити під час поіменного голосування по даному питанню. Ще питання, зауваження, колеги, пропозиції? Тоді пропонується, цьому ми закінчили, пропонується дане рішення взяти за основу, хто за, хто проти, підтримались. Дякую. Пропоную повернутися до 11-го питання порядку денного, а саме про внесення змін до програми забезпечення національного спроту на території Таращанської міської територіальної громади на 2022-2025 роки, затвердженого рішенням Таращанської міської ради від 26.07.2022 року, номер 52-89-26-8. І саме пропоную, в силу обговорення, яке мало місце, пропоную на розгляд депутатів доповнити пункт 1.2 даного проєкту рішення наступним змістом та беруть безпосередню участь у здійсненні заходів, спрямованих на забезпечення суверенітету та територіальної цілісності України. І опублікувати пункт 1.2 в новій редакції, а саме пункт 3 рішення після слів дітей з числа осіб, визначених у статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, доповнити словами дітей, батьки яких є учасниками добровольчих формувань територіальної громади та беруть безпосередню участь у здійсненні заходів, спрямованих на забезпечення суверенітету та територіальної цілісності України. Тоді ставлю на процедурне голосування внести правки, а саме доповнити пункт 1.2 запропонованого проекту озвученою мною реченням. За, хто проти, утримались. І ставимо на процедуру тепер уже змінений проект. Хто за те, щоб взяти його за основу та винести на голосування в цьому? Прошу проголосувати. Хто проти, утримались. Дякую. І переходимо до наступного питання про передачу товарно-матеріальних цінностей. Пропонується передати 40 літрів пального відділу освіти і 40 літрів пального відділу культури для забезпечення придбаного в програмі цивільного захисту для забезпечення безперебійної роботи пунктів безпечності. Питання зважної пропозиції немає. Пропонується даний проект взяти за основу та внести на голосування в цьому. Хто за? Проти, утримались. Наступне питання про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна та включення об'єкта до переліку другого типу центр надання соціальних послуг. Таращанської міської ради збирається центр надання соціальних послуг, де вони просять надати в оренду приміщення за адресою частини приміщення площею 66,1 квадратний метр за адресою вулиця Шевченка, 28. Це наш центр, який знаходиться побут комбінаті, просить передати їм приміщення, де знаходився ДЗК, Державний земельний кадастр, на другому поверсі, якщо ви знаєте. Уже Державного земельного кадастру у нас немає, і тому тобі, розширення площі наш центр просить надати їм дане приміщення за одну. Наш структурний підрозділ просить, щоб ми надали наше їм приміщення. Тому що питання зауважень немає, і тоді поставлю дане питання на процедурне голосування. Хто за те, що даний проект взяти за основу, прошу проголосувати. Хто проти, утримуватися. Наступне питання про внесення змін до рішення Таращанської міської ради від 29 січня 2021 року, номер 176-04-8 про затвердження актів приймання передачі майна комунального підприємства Таращанської міської ради відділу заборонення комунального майна. У 2021 році, як було прийнято рішення по затвердженню актів прийомної передачі із районної ради до міської ради, там було пропущено будівля, розміщена за адресою міста Таращів, Лозаківська, 63. Було пропущено приміщення номер 2. Тому для пререєстрації реєстратора ми не можемо зареєструвати дану будівлю за Таращанською міською радою. Необхідно прибавити це приміщення номер 2. Питання залежне пропозицію. Якщо немає, пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та внести на голосування в цьому. Хто за, хто проти, утримались. Так, і тепер у нас є ряд питань. Вони однотипні чи там є? Ще одне питання не буде. Перепрошую, так. Наступне питання про надання дозволу на внесення змін до договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності територіальної громади міста від 5 травня
2021 року, договір номер 5. Що це за договір, що це за приміщення? До нас з Кримчанської міської ради, з громадська організація «Честь», вони просять в зв'язку із зміною методикою розрахунку орендної плати змінити їм вартість оренди 1 гривні в рік. Так як вона є громадська організація, яка є неприбутковою установою, і вони займаються тренуванням дітей. Так, просив би депутатів підтримати, тому що дійсно даний клуб ростить і плекає чемпіонів. Вони не входять до структури освітних закладів, це громадська організація, але разом з тим вони працюють з нашими дітьми. Ми не дуже багато витрачаємо на них коштів, тому об'єктивно я вважаю, це моя думка, я думаю, що ви підтримаєте, що принаймні за те приміщення, де вони здійснюють тренування, вони самостійно влаштували терен, матами, фактично не допомагали. Пропонується надати дане приміщення для існування за символічну допомогу. Якщо є хтось якісь інші думки, готовий заступити. Немає. Пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та внести на голосування цього. Хто за, хто проти. Дякую. І переходимо до ряду питань. Вони однотипні, так? Так, так. Центр природної медико-соціальної допомоги, вони звертаються до нас надати приміщення в оренду для розміщення фельдшерських пунктів. Тобто з 23-го по 31-го. По 30-го. По 30-го. Коротенько розкажіть, що це ФАПи. ФАПи розміщені в наших приміщеннях сільських рад. Так, а які зміни вносимо? Тут вже питання звучить про внесення змін до договору оренди. Скажіть, що це надання згоди на передачу оренди. Про надання згоди на передачу оренди. Тобто ми передаємо. Ми віддаємо за гривні в рік, є це наші відповідно до методики оренди. Колеги, якщо не проти, пропонується проекти 22 та по 30 включно в зв'язку з їх однотипністю взяти пакетно за основу та винести на поіменне голосування. Хто за, хто проти. Дякую. Наступне. Про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна та включення до переліку другого типу відділу освіти. До нас звернулася благодійна організація «Перехідні 2023 року», які вони просять надати їм в оренду будівлю площею 701,4 квадратних метрів, яка знаходиться за адресою вулиці Ювілейна, село Чернин, без проведення аукціону для надання допомоги військовим, які постраждали від військової агресії України. Відповідно було направлено лист на відділ освіти, і відділ освіти не заперечує ніхто проти надання оренду даним організаціям приміщення. А це школа? Лариса Петрівна, прокоментуєте декілька слів? А там ще якесь приміщення для типу як зал для відео, це ці будівлі чи що? Це інша будівля, так? Ще питання, пропозиції, зауваження, колеги? Немає. Пропонується даний проєкт взяти за основу та внести на голосування. Хто за, хто проти. Займались, дякую. Наступне питання про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна та включення об'єкту до переліку першого типу. І 33-те питання аналогічне, це два приміщення по лікарні. Два приміщення по лікарні, лікарня надіслала лист, вони просять надати згоду на передачу в оренду на частини приміщення площею 1,19 квадратів, 2,35. Даємо дозвіл на проведення аукціону. Що це за приміщення, Яна Сергіївна? Декілька слів. Це приміщення приміщення, що була нова реєстратура, і там була раніше аптека. Перший поверх. Якісь бачення, якісь плани щодо даних приміщень? Там має бути аптека і лабораторія. Аптека там, де вона й була, так, при центральному вході? Альбертова. Лабораторія там була істина. Це приміщення, яка зараз проведе акустикою, і перше, що у нас не буде, то що це буде. Тобто
лабораторія, яка весь цей час по документам повинна була бути на четвертому, була на першому, зможе виграти аукціон і четвертого вже переїхати на першу. Будь ласка. Ну, хто не знає, тривали час, у нас лабораторія Медлаб, це ж скандал був. Не Медлаб, як вона називає? Медлаб. Маючи документи на четвертий поверх, благополучно знаходились на першому поверсі, мали окремий вихід. З якою метою? Можливо, це тому, що дешевше було оформити четвертий поверх, ніж на першому, не знаю. От. Але зараз вони відповідно до договору знаходяться на четвертому поверсі, так як це й має бути. І в них буде унікальна можливість виграти аукціон, поїхати тільки відповідно до закону на перший поверх. Якщо питань зважної пропозиції немає, пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та винести на голосування. Хто за? Хто проти? Приймались. Дякую. Так, дякую. Проводимо аукціон. Всі бажаючі можуть взяти участь. Так, наступне питання. Про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна, включення об'єкту до переліку другого типу село Кержани. Звернувся від культури, вони просять надати згоду на передачу оренди частини житлового приміщення площі 72 квадрати за селом Кердани, вулиця Перемога 1, без проведення аукціону для розміщення бібліотеки. Питання зуважна пропозиція, колеги. Пропонується дане практично взяти за основу та голосувати за. Хто за? Проти? Займались? Дякую. Наступне питання про надання згоди на прийняття до комунальної власності Тречанської міської територіальної громади квартири 1 в житловому будинку по вулиці Шкільна 4 село Козяківка Білозаківського району Київської області. Саме вам слово. Під час роботи комісії виявлення та обстеження майна, що має ознаку безхазяйного, у селі Козяківка Білозаківського району було виявлено квартиру номер 1, яка стоїть пустою. Під час роботи інформаційного реєстру та встановлення права власності на дане майно було виявлено, що дане майно відноситься до територіальної громади міста. А по якій вулиці, скажіть? Шкільна 4. Це чия була міська рада? Ні, власником була Таращанська районна рада. Територіальна громада міста сіл Таращанського району в особі Таращанської районної ради. Так як Білоцерківська районна рада є правонаступником Таращанської районної ради, було скеровано до Білоцерківської райради лист із можливістю передати дане майно до комунальної власності громади. У червні місяці 23-го року Білоцерківської районної ради було прийнято рішення про передачу майна зі спільної комунальної власності територіальних громад Білоцерківського району до комунальної власності Таращанської міської територіальної громади. Пропонується включити до складу комісії по передачі даного об'єкта Чичикала А.Б., заступника голови районної ради. Тому пропонується нашим рішенням надати згоду на прийняття до комунальної власності квартири номер 1 у житловому будинку по вулиці Шкільна 4 в селі Косяківка та утворити комісію з прийняття об'єкта та затвердити її склад. До складу комісії пропонується включити Кухилий, начальник відділу ЖТХ, заступник голови комісії Хоменко Олена Сергіївна та члени комісії Костенко Ірина Васильівна, Чичикало Анатолій Петрович, Степанець Олександр Степанович та Даценко Юлія Віталіївна, депутати Таращанської міської ради. Результати роботи комісії оформити відповідним актом приймання передачі. Питання зауважує пропозицію. Пропонується дане проєкт взяти за основу, тому що голосування цього хто за, хто проти, підтримались. Переходимо до земельних питань. Колеги, передаю поки що головування секретарю міської ради. Друзі, повернувся. Доброго дня. Є пропозиція відпустити, може, першочергово людей, які знаходяться розглядати питання, які знаходяться в залі, щоб вони не сиділи до того, не ждали. Ви можете привести один час. Є така пропозиція депутата, прошу підтримати. Хто за дану пропозицію депутата Савченка, щоб заявники, які знаходяться, їхні питання розглянути першочергово?
Ану нумерація. Хто в залі? Ну, це повторно, Лациба, це повторне питання, яке було на минулій сесії. Не... Марченко і Поліщук. Харченко. Марченко. Марченко. Микола Миколаївич, теж повторне питання. І Поліщук Микола Олександрович. Це питання в порядку денного за номером 80, по-моєму, 5 зараз. 85. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Тобто, почнемо з 85-го питання. Порядку денного. Про надання земельної ділянки користування на умовах оренди для ведення городництва в межах міста Тараші. Поліщук. Поліщуку Миколі Олександровичу. Прошу знайти проєкт 85-й. Виконавчий комітет, ну, виконавчим відділом земельних ресурсів підготовлений проєкт щодо відмови Поліщуку Миколі Олександровичу надання дозволу на зняття в оренду земельної ділянки 6 соток під городництвом. В зв'язку з тим, що дана територія згідно з генерального плану не відноситься під сільськогосподарські угіддя. Але на 60 комісія, так, у нього був попередній договір, але він закінчився і людина не, ну, закінчився він 2 роки, по-моєму, тому, так? 19. Ви хочете сказати слово? Так. Комісія рекомендує... Я нам розумієте спочатку позицію, чому відмова? Відмова згідно з генеральним планом. Комісія рекомендує, але було створено альтернативне рішення комісії, яким надати Поліщуку Миколі Олександровичу 6 соток в оренду. Ми своє зробили. Ну, я так розумію, там був город, так? Навпроти будинку. Ну, якщо ж не так. Якщо ми не дамо, воно зараз там урядити. А ми просто зараз там порядок. Чого не дати людині? Вже рішили, так. Можна сказати? Скажіть, скажіть. Я з 92-го року беру оренду, там було захолустя, там кущі, акації і все. Я вирубав. Вирубав і взяв під сінокос. Значить, посадив фруктове дерево, посадив горіхи, там все нормально, порядок. Бо зараз покину, зараз сміття будуть купи там, купи сміття. Біля провалля, це ж напроти моєї хати. Розумієте? І я прошу. Так, хто за проєкт, підготовлений виконавчим комітетом, тобто земельним відділом, про відмову, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. І хто за альтернативний проєкт, пропонований земельною комісією? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Тут за 60 соток написано. Ні, то в альтернативному проєкті 600. Що тут написано? 6 соток. А ну ви ведіть на екран альтернативний. А, тут же? Да. Опечатка земельного відділу. 60 соток подали. Так, беремо за основу. Хто за те, щоб взяти за основу? Проєкт альтернативний. Пропонуємо земельної комісії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Так. Голосуємо. На приймальне голосування розглядається тільки альтернативний проєкт. Альтернативний проєкт. Депутати підтримали запропонований. Прошу надати відомості для голосування. 86-та, Марчук. Так, далі проєкт. 86-та, Марчук. Повторні проєкти. Беру голосування в свої руки. На минулій сесії було, чому я доповідав, що ми надаємо дозвіл Марченку Миколі Миколаєвичу 1 гектар сінокосіння в селі Северинівка. Так. Там ніяких з нашої сторони зауважень не було. Просто не вистачило голосів. Що земельна комісія не було зауважено? Бо на цілий раз вона на земельну комісію вже не виносилась, тому що вона дала договор, що в попередній раз, що я вже не пам'ятаю. Один добро. Дали до того. Добре? Комісія дала добро, але депутати не підтримали. Депутати не підтримали, але комісія дала добро.
Пане Миколо, ви завжди це берете те, слово. Чи є скотина? Кожен я скаже, вирішайте. Боже гарно. Ага, помоги. Понял, так, значить, це питання про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для цінописіння і виписання будови за межами села Северинівка Марченко, ММ, площа 1 гектар. Пане Миколо, нагадую, що якщо ви берете на умовах оренди під цінописіння виписання худоби, то там саме має бути цінописіння і виписання худоби. Не соя, я просто наголошую. А скільки у вас корів? Я. Просто наголошую, роз'яснюю. А яка мова вже яка? Обязуєтесь 10 корів розвести? Та було 9. А стало 5, бо у вас не було гектара в оренді, правильно? Все, пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та винести на голосування в цілому. Хто за, хто проти, утримались, прошу надати відомість для поіменного голосування. Наступне питання, яке ми розглядаємо. 57-е, Зінченко Тарас Віталійович. Ну, представників нема. Тарас Віталійович, це ставки по кислівці. Так, минулого разу не вистачило голосів повторного. Ставимо дані питання на розгляд. Можливо, хтось хоче прокоментувати, сказати. Зінченко, даний проєкт не виносився повторно на комісію. Це ще тоді. Вирішили надати. Це повторні питання. Зінченко, Тріфон, це стояти в Кислівському монастирі. У них користування були ставки, два ставки, і зараз вони на договорах оренди так і є, просто щоб привести відповідність у формі не тільки воду, а й землю, нам їм треба надати дозвіл. Ставки в них залишаються. Так, ставки в них залишаються. В користуванні вони ставки надавались раніше, хочу наголосити. Правильно? Так. Рачанська міська рада не надавалась. А зараз відповідності в них йде привести договори відповідність і оформити земельні ділянки в оренду під даними водними об'єктами. Тому питання минулого разу набуло бурхливого обговорення. Ну це 87-й, 88-й, вони не поставили. Два сторони. Виступів, коментарів. Представника нема. Добре, процедурно проекти 87 та 88 пропоную взяти за основу та винести повторно на поіменне голосування депутатів. Хто за, хто проти, утримались, виносимо на поіменне голосування. Депутат Макринський утримався по обом проектам 87 та 88. Так, і ще одне повторне розглядаємо 89-те про надання дозволу на подання договору про установу неособисто строкового сервітуту в межах міста Тараща Лацива площа 0,9 тисяч. 9 квадратних метрів коло Приватбанку. Є заявник, пане Василь. Це теж повторне. Да, можливо, у депутатів є запитання, є заявник присутній. А там на земельній комісії, що там було за зауваження? Що погодили з Приватбанку, чи що там легше нагадати? Там було питання з пандусом. Так, ви там погодили з пандусом, що там тоді не було. Недостатні хватає. Недостатні хватає, це воно розкрито. А так не буде? Так, розкрито. Ти не запрошувалася, не представника, що тоді не було, що ми його дали, а воно не зустрічається. Ну, то не кажуть того. Тож не мій визвіт. Архітектура зазначила наступне. Зараз мені голова з мене комісія нагадав. Не голова. Мені комісія. На майбутнє, знаєте, говориться по фрейму. Станете депутатом, почули за земельну комісію, але разом з тим зауваження архітектури звучало наступним чином. За умов існуючого пандусу без перешкодно об'єкт, запропонований паном Василем, може там розташовуватися. Але вказаний пандус не відповідає діючим нормам ДБР. І у випадку, коли Приватбанк захоче у відповідності до існуючих норм ДБР змінити конфігурацію самого пандусу, це унеможливить розташування там, пане Василю, вашого об'єкту. Тобто, ну, моє бачення, знову ж таки, якщо станемо на зараз, підстав відмовити в наданні дозволу у нас практично немає. Але якщо Приватбанк буде змінювати конфігурацію, тоді ми змушені будемо достроково припинити дію даного сервіту. Отак.
Ви вам розумієте. Тобто ви вас це влаштовуєте. Так. Я як головуючий, я повинен вам роз'яснити всі можливі ризики в даній ситуації. Я вам на 4 роки. На 4 роки. Пані Світлана, ви щось правку чи що? Я не почув. Ні, просто я кажу, що може тоді внести правку, що може бути достроково припинений договір у разі зміни конфігурації пандуса. Це ж архітектурно вимога незаменна. Або тоді терміном ви... Ні, то тоді у випадку, якщо... Дивіться, я бачу, це наступне, чи було там не поправити. Якщо Приватбанк змінить конфігурацію свого пандусу, то тоді архітектура зробить припис. Я не скажу, да, архітектуру. І на підставі припису архітектури ми просто достроково припинимося в літу, як вже встановилися. Ну, я бачу це так. Пане Василь, ще раз, так. Да, більше варіантів немає, щоб зробити всю... Якщо Приватбанк буде робити якусь реконструкцію ступеньок, дає теперішні ступеньки, там можна зробити з'їзд, який буде відповідати цій нормі. А там дійсно дуже круто. Тут це наступно, чи можна зробити самі ступеньки при вході. Тобто тут зробити спуск такий, який відповідає в сторону, а ступеньки до входу і до банкомату зробити просто на кодри загальних наукових. Пане Василю, ще раз наголошую. Станом на зараз, при діючій конфігурації засобів доступності до Приватбанку, ви можете отримати сервітут на даному ділянку. У випадку зміни ми будемо змушені достроково припинити дію даного сервітуту. Щоб потім з вашого боку не було там до нас претензій. Так, якщо вас це влаштовує, тоді ставлю на процедурне голосування, хто за те, що даний проєкт взяти за основу, винести на голосування. Хто за, хто проти, утримались, ставимо, даємо відомість на приймання голосування. Дякую, пане Василю. Так, пішло. Тепер пішли по. Давайте вже, якщо перепочинки, які то. Ну, викуп за мене відправили. А, давайте розглянемо це питання. Це фермерська земля, так? Так, так. Ага. 78. Так, 78. Просто що виходьте, ми вже хочемо вас послухати, тому що по минулому викупу активісти розгорнули цілу сенсацію, що 23 лютого, перед день війни, ми одному з фермерів надали можливість викупити землю за заниженою вартістю, ще й дали розстрочку. Хочу прокоментувати, що закон дозволяє фермерським господарствам, яким надано постійне користування земельні ділянки, згідно чинного законодавства, вони мають право по нормативно-грошовій оцінці здійснити викуп земельних ділянок, наголошую, по нормативно-грошовій оцінці. І також мають, закон надає їм право на розстрочку даної суми. Це законне право власників фермерських господарств. Я так розумію, ви вирішили скористатись вашим правом. Так. Написали заяву. У мене немає паїв, я все життя прожив в селі. Обробляю їх. Дана ділянка має розмір 17 гектарів вартістю 576 549 гривень і 90 копійок. Взагалі нормативна грошова надана Ну закону передбачу. 576 тисяч 549 гривень 17. 600 тисяч. Там є вартість, нічого. Так, ні, то це згідно до довідки. Я розширю, коментую, у нас є засоби масової інформації, щоб не було знову маніпуляції з активістів, що ми тут за безцінь розпродаємо землю. Я просто заакцентував, що це законне право. Власник фермерської землі, в якому на постійному користуванні, може по нормативно-грошовій оцінці викупити і крім того може здійснити це в розстрочку. Верховна Рада прийняла закон про викуп землі. Тому я роз'яснюю, думаю, відеосесії буде, щоб люди почули, побачили. От є аграрії. Ставте на вас. Та його після відповідь немає. Ви її розробляєте? Так. А скільки ви розробляєте? З 2000 року. А, вже
У нас в постійному користуванні. Постійному користуванні. Ну, для прикладу, скільки ви, ну, яка там плата за постійне користування? Там процент іде від цієї нормативно-грошової, податки йдуть від 1 до 3. Скільки ви сплачуєте? Вам це залежить від системи податкової. Ну, людина сплачує, ми ж можемо почути, скільки ви сплачуєте? Около 30 тисяч. Біля 30 тисяч. За гектар? Ні, за 14 гектарів землі, виходить, 3 гектарів, 9. Ви платите фіксований податок. Так, 30 тисяч. Це більше оборот, більше середнього послугу. Вартість гектару 35 тисяч. Ну він же це буде сплачувати потім. А, і воно навіть якщо... Податок їм дасть плачувати. Тобто фактично громада нічого... Ставка на акцію, не відставлю на акцію. Ви хочете заявити, що не бачите? Ні. Ставка на акцію. Ставка на акцію. Це для людей, які будуть слухати сесію, щоб вони розуміли, чому. Щоб знову не було якоїсь... Ставка на акцію. Трактування іншу. Ставимо на голосування, змінюю порядок розгляду питань, бо це 78 питання. Хто за те, щоб зараз розглянути 78 питання порядку денного, прошу проголосувати. Хто проти, утримуйтесь. І хто за те, щоб запропонований проект рішення, яким ми надаємо згоду скористатися законним правом фермеру на викуп землі, хто за те, щоб даний проект взяти за основу, внести на голосування в цілому, прошу проголосувати. Хто проти, утримуйтесь. Дякую. Дякую вам. Переходимо далі. 36 по 63 це будуть бюджетні питання затвердження технічної документації під будівництвом наших сіл, міста, громади. Житлові будинки. Житлові будинки надавався дозвіл. Люди виготовили проект, виготовили технічну документацію, подали нам зараз на затвердження. 36 по 63. Які зауваження від земельної комісії по даним питанням? Були? Не було. Добре. Пропонується проект, ще раз озвучити, з 36 по 63 по старому. По 63 включно. Це, я нагадую, нумерація загального порядку денного до внесення в нього змін. Пропонується за складнотипністю даних питань взяти всі ці проекти за основу та винести на голосування в цьому. Хто за? Хто проти? Тримались? Дякую. Наступні питання. 64, 65, 66 – це затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для будівництва в межах міста Тарасів. По номерам по… Будівництво чого? Житлового будинку. Так. По Номаренко Дмитру Васильовичу, це у нас вулиця Новгородського, 13-10 соток. Бруглевській Віті Петрівні, це у нас Гетьмана Полководка, 11, площу 8,63 сотки. І Припутень Олена Володимирівна, 6, майже 7 соток. По вулиці Камінського Миколи, в місті Тарасів. Так, питання заважені пропозиції. 67-ма теж Вітер Юлія Михайлівна, 10 соток. 68. Мазапі Івана. Ще 64. 64, 65, 66, 67. Це Тарасів і будівництво. 68. Так. Є 68, це вже городництво в межах села Калина. Пропонується. Проєкти 64, 65, 66, 67 взяти за основу та винести на поіменне голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Переходимо далі. 68 питання. 68 питання. Це Кілінченко Олександр Сергійович. Так само затвердження проєкту землеустрою 60 соток за межами села Кіпшова, але під Городництвом. Це вже затвердження? Так. Затвердження проєкту. Тут встановлений на 7 років мінімальний для сільськогосподарської землі і встановлена орендна плата в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки. Питання зважено пропозиції, колеги. Пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та внести на голосування цього. Хто за? Хто проти? Утримались? 69 питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для розміщення та експлуатації основних підприємств відоподніжних будівель та споруд підприємств природної машинобудівної та іншої промисловості за межами села Лука, товариство «Європлан-сервіс» площею 1
1,79 гектара. Це що? Дане рішення, заявлена вимога, ну, заяви було вказано 25 років від... В рішенні прописано, що орендна плата буде становити 4% від нормативно-грошової оцінки в разі її проведення і 12%, якщо вона відсутня, від одного гектара віллі по Київській області. Це приміщення за цукрового заводу. Біля цукрового заводу, гарні поля. Гарні поля. Це два питання, 69-й? Ні, 69-й це 25 і 69 альтернативне. Ага. На 10 років. Так, ми давали дозвіл, на комісію обговорювалося дане питання, заявник заявив 25 років, земельна комісія дала на 10 років, запропоновано було на 10 років, так? І комісія не розробляла альтернативний за 7 років. Ні, ми це ще обговорювали перед тим, як давали дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Це ще питання обговорювалося тоді, що даємо на 10 років. Так? То не два питання чи одне? Два проєкти. Питання одне, так? Одне питання. Значить, ставлю процедурно проєкт, яким даємо згідно заяви на 25 років, але наголошую, даний проєкт був не підтриманий земельною комісією. Тому, хто за те, щоб винести на голосування запропонований земельним відділом проєкт, прошу проголосувати. Ще мається увазі на 10? На 25. Хто проти? Хто утримався, проєкт не проходить, відповідно ставлю на процедурне голосування проєкт запропонований альтернативною комісією, а саме зазначенням строку на 10 років. Орендна плата так само, 4 за наявності і 12 років. Зараз там немає нормативного грошового оцінки. Зараз немає. З 1 січня 24 року. Вступає оцінка, яку розробляла наша громада. Тобто до 1 січня вони платять 4% від... Ні, 12. 12% максимальний розмір від загальної обласної вартості. А вже з 1 січня... Буде заключена все одно додаткова угода в зв'язку з вступом нормативно-грошової оцінки в дії. І буде заключена на 4, а може, ну, тоді будемо переглядати відсотки від вартості. Будемо бачити, що буде вартість, будемо переглядати ці відсотки. Пропонується альтернативний проєкт запропонований комісією з обмеженням на 10 років. Хто за те, що даний проєкт взяти за основу, винести на голосування в цілому? Хто за? Хто проти? Утримались? Виносимо на голосування. Відповідно, комісія вона буде вже на голосування. Йдемо далі. Як? 70-те питання про надання дозволу на вкладання договору оренди для земель іншого сільськогосподарського призначення за межами села Косяківка в фермерському господарству Тіхич на 88, почти 89%. На 30 років. Спільно з комісією на 5 років, 5% нормативного шуміці. А строк на 30 років? Повідомляю про конфлікт інтересів, голосувати не буду. Поступила заява від депутата Ігнашенка Федора Івановича про конфлікт інтересів у читанні щодо надання дозволу укладання договору оренди земельних ділянок від інших сільськогосподарських призначень, зважено висувати сільські пропозиції, які більше потенційних 78 гектарів. Так, комісія підтримала, зауважень пропозицій до того не було, правильно я розумію? Так. 30 років і розмір 5% нормативно грошової. Якщо питань залежно немає, пропонується даний проєкт взяти за основу та винести на голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Так, наступне питання. Наступне питання про заміну сторонів договору оренди шляхом укладання додаткової угоди до договору оренди. Замінити сторону орендаря. Міняємо сторону орендаря. Це викуплене приміщення, яке знаходиться Єва. Нові власники викупили земельну ділянку. Згідно закону, в нотаріуса повинно було автоматично змінити умови договору. Ну, я не знаю, в якому нотаріусі все-таки викупляли, воно не змінилося автоматично. Тепер вони просять додаткову угоду, щоб ви змінили цю сторону. Оскільки нові власники змінили. Пропонується даний проєкт рішення, якщо питань залежно, так? Пропонується даний проєкт рішення, де допросово до них на голосування цього. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Наступне питання – це про Юшкову Мурову.
Погоріла Галина Володимирівна просить дати дозвіл на розробку проекту зумовлення відповідальності на земельні ділянки в оренді Городництва 15 соток. Питання за ваші пропозиції немає. Пропонується дати прийняти за основу та внести на голосування цього. Хто за, хто проти, отрималось. Дякую. Про надання дозволу на розробку проекту зумовлення відведення земельні ділянки використання на умовах оренди для будівництва обслуговування колективних споруд Богомолова Олександра Юрійовна в місті Тараші по вулиці Василя Стуса, 43. Питання зауваження пропозиції, колеги. Пропонується дати проєкт взяти за основу та внести на голосування цілому. Хто за, хто проти, отрималися. 74. Марченко Руслан Миколаївич просить дати дозвіл на розробку проєкту замовлення щодо відведення земельної ділянки в оренду під Городництво за межами села Велика Береженка в розмірі 66 соток. Питання зауваження пропозиції, коли немає. Пропонується дати проєкт за основу та внести на голосування цілому. Хто за? Аналогічне питання підгородництво, оренда Командік Ірина Володимирівна, 45 соток в селі Северинівка. Питання, зауваження, пропозиції. Пропонується дати проєкт взяти за основу і внести на голосування цілому. Хто за? Хто проти? Утримались. Так. І так само в селі Северинівка в Марченку Олексій Миколаївич. Миколаївич. 30 соток. 30 соток оренда Городництва. Да. Це вже 15 ділянка. Я можу вже більше. Ні, там виробляється секунда використання. Вже можуть це літати. 15 ділянка. Вже більше могу. В них 11 проектів. По 2 гектара це 11. Це Городництво. А це Руслан Бочко? На цю заяву пан Марченко не залишиться. 30 соток не так цікаво, як гектар. Разом з тим, корову давай погнати. Але разом з тим заява є, законні підстави відмовити немає. Законних підстав відмовити немає, тому пропоную даний проєкт рішення, яким надаємо дозвіл взяти за основу та винести на голосування в цілому. Хто за, хто проти, отримали. Наступне питання. Черник Олександр Вікторович просить дозвіл на розробку проєкту зумовлення щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і посадки дуба в межах міста Тараші. Біля ставка, який він орендує, ну, як надавали йому в оренду ставок, було умовою от, депутатів, щоб він взяв прибережну захисну смугу, там слон, щоб він за неї доглядав. Я можу пояснити? Так. Да, знаючи добре, який буде об'єкт, скажу, що там третя частина вже завалена тими вербами, снарядами, всім остальним. І для того, щоб ще зберегти там і не збільшити, де ту школу таку допомогу, там треба змусити, щоб він там вирізати дуже перепадати. Це знову, як він не сильно хоче, йому просто умови при наданні дозволу на ставок було, щоб він взяв і привів відповідність прибережно захисну шуму. Питання заважної пропозиції. Пропонується даний проєкт взяти за основу та винести на голосування цього. Хто за, хто проти? Дякую. Наступне питання. 78-ме ми вже розглянули, 79-ме. На надання дозволу на укладання строкового сервітуту по Тараші Лозіцькій Ольгій Юрійовні. Це що? Білоцерківська, 63-та. Це магазин, автомагазин на виїзді Білоцерківська. В неї договір був, це встановлюється. Питання залежить пропозиції. Пропонується даний проєкт взяти за основу, повинні сказати голосування в цілому. Хто за, хто проти, отримав. Дякую. Далі питання однотипні 80-та і 83-та. Це Городництво в межах міста Тараші. Це надання дозволу, так? Ну, це заключення договорів на городи на масиві. На вулиці Рачина, так. По вулиці Сікевича Володимира, Сікевича Володимира і набережна. Питання земельної комісії, зауваження. Пропонується дані проекти, саме 80 та 83 включно основної нумерації порядку денного, взяти за основу та в зв'язку з їх однотипністю винести всі разом на повторне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались. Дякую. Наступне. Дана далі йде відмова Марченку Олексію Миколаєвичу для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в цій селі.
Знову заяву банку. Олексія Миколайовича, це дві заяви. Одна на Боронецьку, одна на Товарню. Товарна, ми просто так з аукціону не йде. А гектар під ціну посіння ми дали? Це Миколі Миколайович. Ага. А це були Сій Миколайович. Це вже його діти. Так, тут один гектар сільськогосподарського виробу. Так, і що тут? Відмова. Чого? Тому що товарне сільськогосподарське виробництво, це був один рік. Ми надавали його по закону про запобігання продовольчому кризі. А даний період товарне сільськогосподарське йде на аукціон. Тобто тільки на умовах аукціону. І плюс це дорога. Так. Ми просто вже вбираємося, як у цьому разі. Добре, то відразу проєкт, запропонований міською радою, відмовити Марченку Олексію Миколаєвичу, зареєстрованому наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею 1 гектар. Так, в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка може передаватись виключно через товарне сільськогосподарство. Не на аукціон, передається тільки в сінокосінні високі худоби і городництво. А дана ділянка має бути... Він просить для товарного сільськогосподарського виробництва. Без аукціону. А ми цього зробити не можемо. Окей, пропонується проєкт, в якому йде відмова, взяти за основу та винести на голосування в основу. Хто за? Хто проти? Отримались? Два з трьох дали. Всі сесії, так. З трьох заяв, дві задовольнили. Так. А Поліщук? Тому вже зараз. Все? Шановні колеги, порядок денний вичерпано, чекаємо на відомості з моментом голосування, зачитуємо результати і на цьому